Якщо їхати з Мукачева на селище Чинадіїво через Кольчино, дорога чиста. Починаючи з повороту на село Вільховиця, стан шляхів дещо погіршується. Дві колії, щоправда, видно асфальт, тож їхати безпечно. А от далі гірше. Це дорога між селами Вільховиця та Лицовиця. Як ви бачите, шлях розчищений, підсипаний, тож рухатися безпечно як легковим автомобілям, так і великогабаритному транспорту. Рухаємось далі з села Лицовиця у напрямку Бабичів. Ожеледиться, дві колії, автівки розминутися не можуть, для цього є кожні 200 метрів відповідні карманчики. Так виглядає дорога між населеними пунктами Бабичі та Лицовиця. Автівок мало, та все ж кілька зустріли. Один водій навіть ризикнув зупинитись на нашу вимогу. Каже, не у захваті від екстремальної їзди зимовими дорогами. Машини не обходяться, автобуси вже 2 тижні до села не доїжджають. Люди на роботу до Лицовиці пішком ходять. То так на машині, от в лікарню тепер везу хвору жінку. Дуже важко. Справді, за 100 метрів зустріли і пішоходів. Люди доїхали до села Лицовиця автобусом, а далі на своїх двох. А це 100 кілометрів по Ожеледиці. Стан доріг не помінявся, трактори їхали, але не прочистили. Один поламався, один не знаю, де стоїть. Так що автобуси не їздять, тільки до Лицовиці. Я в Покуття саме, десь 7 кілометрів добираюсь. Автобус не їздить, вже місяць почти. Отак. І немає кому пробити ту дорогу. Трактор приїхав, стоїть там. Нема ні трактористів, ні тракторів, нікого. Так що ходимо пішком. Їхати далі не ризикнули. Про стан доріг розпитали сільського голову. Такий стан доріг, що легковий автомобіль може їхати, роз'їздів нема. Сніг важкий був, трактор прикордонник в'язними проїхав до нижнього магазину, там розвернувся і поїхали, попробували пробивати зі сторони Бабичу на ділок, але він не міг пробити, розвернувся і тоді пробивали вже зі сторони Кучави на ділок. Вдалося пробити? Вдалося пробити на ділок, на даний час така сама дорога, як у нас тут. Техніку побачили у селі Бабичі, але не в робочому стані. Ми залучили для розчистки снігу прикордонників, військових 128-му бригаду і водники, водне господарство. Тому що є в райавтодорі всього-навсього 3 одиниці техніки, яка постійно ламається, вона вся стара. Навіть прикордонники, вони нам надали важкий бульдозер, який постійно працює в напрямку Брестів, Бабичі, Лицовиця, Плоскановиця, Ділок. Грейдер надали, працюють постійно, кожного дня. Є, правда, ще й людський фактор, тому що небагато в нас в райавтодорі, наприклад, на грейдері нема кому працювати. Більш того, нам 128 надавала танк БАТ, який теж зламався. Розумієте, навіть танки ламаються, але на сьогоднішній день критичної ситуації нема ніде в районі. На Мукачівщині 12 гірських сіл. Практично всі опинилися у сніговій пастці. Але голова Мукачівської РДА пообіцяв, що найближчим часом за допомогою військової техніки розчистять та підсиплють дороги, аби міг рухатися громадський транспорт та великогабаритні автівки.